Я тиждень користувався новенькими Ультвір, які важко віднести до однієї з актуальних лінійок – Sony. Хоча олди згадає, що колись існували моделі Sony Extra Bass. А про що це я казав? Ага, покористувався тиждень новенькими Sony Ultvir і як власник XM3 маю з чим порівняти. Мене звати Роман, ви на каналі КТС і сьогодні розповім все про новинку від Sony. Поїхали! Sony Ultvir – надзвичайно легкі та ергономічні навушники, що розроблені з акцентом на комфорт, тому ідеально підходять для тривалого використання. Виконані з пластику, вони отримали мінімалістичний дизайн із дихаючими амбушурами та регульованим оголів'ям. На відміну від останніх XM5, Ultvir мають складену конструкцію. Це чудовий варіант, якщо ви часто подорожуєте. У комплекті буде твердий кейс, аудіокабель та кабель для заряджання. Маю відмітити, що пластик у навушниках відрізняється від флагманської лінійки. Його не можна назвати дешевим чи бюджетним. Проте до такого ж софтач відчуття, як в лінійці XM, йому далеко. Шкода, що ми не отримали модель в білому або ж зеленому кольорі, тому що на корпусі чорних навушників лишаються помітні відбитки пальців. Якби брав собі, то брав би неодмінно білі. Але це справа смаку. Навушники оснащені сенсорним керуванням, яке інтуїтивно зрозуміле та не відрізняється від інших моделей. Так, свайп вперед і назад – це перемикання між треками. Свайп догори та вниз – це регулювання гучності. Подвійний тап – це плей-пауза та прийняття виклику. А утримання – це виклик голосового асистента та відхилення виклику. Також в Ultvir додали жест, про який не знають навіть більшість користувачів флагманських навушників. Якщо покласти повністю руку на праву чашу, то музика затихне і увімкнеться зовнішній мікрофон, щоб ви могли комфортно поспілкуватися, не знімаючи навушників. Хоча сюди додали автопаузу при знятті навушників з голови, як і в преміальних XM5 та XM4. Якщо ж ця функція заважає, її можна вимкнути в застосунку Sony Headphones. Sony Ultvir отримали Bluetooth версії 5.2 та підтримують одночасне підключення до двох пристроїв, наприклад, до смартфону та ноутбуку. На відміну від флагманської лінійки XM, тут немає NFC-модуля для швидкого підключення до смартфону. Проте є функція Google Fast Pair. Із відповідним пристроєм ви зможете відстежувати заряд та вмикати такі функції, як просторове аудіо, прямо в меню Bluetooth. Sony Ultvir оснащено спеціально розробленими 40-мм динаміками, які забезпечують чіткі високі частоти, насичену середину і глибокі баси. Баси можна додатково підсилити. Для цього навіть додали окрему кнопку Alt. Ця кнопка має два рівні, тому ви можете обрати Alt-1 для глибоких низькочастотних басів та Alt-2 для потужних енергійних. Вони добре відтворюють різноманітні музичні жанри, але, як на мене, найкраще підходять для різного роду електронної музики. Мені особисто зайшло, як в них звучать Chemical Brothers, Burial, Guess Felstein, а також дещо агресивніше. Наприклад, Hells, Lorne, або ж Пертубатор. Добре звучить уся поп-музика, від Кеті Перрі до Imagine Dragons. Також навушники несподівано розкриваються з позитивної сторони у таких жанрах, як джаз та фанк, демонструючи достатню ширину сцени. Непогано звучить класичний рок на кшталт AC/DC. Проте, на мій смак, не дуже звучить все, що можна віднести до металу та його різновидів. Black, Sludge, Doom, Stoner, тому що бас-бочка змішується з бас-гітарою, і на їх фоні втрачаються середні частоти. Однозначно, ці вуха підходять для басхедів, які вже довгий час не можуть знайти альтернативу для славнозвісних Skullcandy Crusher. Шановне панство, Sony Ultvir саме для вас. На сайті про це ніде не вказано, проте мені здалося, що для забезпечення такого басу інженери вбудували додаткову вібруючу мембрану. І для запобігання перенасичення басом спеціальну перфорацію на чашах, яка ховається під дужками, проте це лише мої здогадки. Компанія Sony відома однією з кращих систем шумозаглушення, адже японці впроваджували цю технологію задовго до купертиновських AirPods Max. Окрім того, що Sony Ultvir пропонують хорошу пасивну шумоізоляцію, завдяки щільному приляганню сюди також інтегрований процесор Sony V1, що усуває сторонні звуки, забезпечуючи поглинання шуму.
Два окремих мікрофони в кожному навушнику уловлюють навколишній шум та блокують його, щоб нічого не заважало вашому прослуховуванню музики та спілкуванню. До речі, зараз ви чуєте запис на вбудований мікрофон навушників. Я записую на стандартний застосунок диктофону. Разом із увімкненою музикою навушники можуть повністю блокувати зовнішні звуки. Звісно, що в розумних межах, бо якось мені глядач писав, чи підійдуть навушники Sony з шумозаглушенням для роботи на металургійному заводі. Maybe. Sony не вказує рівень шумозаглушення в децибелах, але шум міста може перекрити повністю. Хоча для прогулянок у місті все ж рекомендую вмикати режим прозорості. Sony Altvir забезпечують час автономної роботи близько 30 годин на одному заряді, а також підтримують швидке заряджання, пропонуючи кілька годин відтворення лише за кілька хвилин заряджання. А повне заряджання займатиме близько 3,5 годин. Навушники заряджаються через роз'єм Type-C і підтримують лише дрот. Тову зарядку, на відміну від новеньких Marshall Major 5, огляд на який вже є на нашому каналі. Десь тут. Без увімкненого шумозаглушення навушники можуть грати до 50 годин. Керувати шумозаглушенням можна спеціальною клавішею на корпусі навушників. Для налаштування навушників під себе є застосунок Sony Headphones Connect, що доступний в App Store та Play Market, де можна змінити рівень шумозаглушення. Покрутити еквалайзер, обравши серед доступних пресетів чи створивши власний. Навіть налаштувати просторове аудіо, такий собі аналог Spatial Audio, який підтримують деякі пристрої з Android 13 і вище. Можна увімкнути фірмову технологію DCEE, яка покликана покращити звучання при бездротовому підключенні, та обрати між якістю звучання та стабільністю підключення, що по факту означає вибір між фірмовим кодеком LDAC та базовим AAC. Як я вже казав, тут можна вимкнути автопаузу та увімкнути тайм-аут, щоб навушники вимикалися в режимі очікування. Тож, друзі, для кого підійдуть Sony Altvir? Для любителів глибокого баса, для тих, хто хоче навушники для повсякденного користування, але з набором топових функцій, як от шумозаглушення та підключення до двох девайсів, наприклад, ноутбуку і смартфону. Для тих, хто не готовий викласти вдвічі більшу суму за флагманські XM5, але хотів би якісне звучання. І, звісно ж, для тих, хто хотів би доторкнутися до магії Sony. Друзі, посилання на ці навушники я лишаю в описі під цим відео. Якщо у вас раптом лишилися якісь питання, задавайте їх у коментарях. Па-па!